привітати цього весняного вечора всіх, хто завітав на зустріч з музикою. Знову весна. Саме на цю прекрасну пору року припадають найвідповідальніші дні для викладачів школи мистецтв. Адже це час конкурсів, фестивалів, а також звітних концертів. Сьогодні пропонуємо вашій увазі концерт, звітний концерт учнів по класу духових та ударних інструментів, викладачів Прокопенко Василь Андрійович, Гирін Назарій Олександрович, Ляшенко Юрій Олексійович. До виступу запрошуємо Білашапку Артема, учня першого класу, який виконає твір в обробці Жулієва «Зайчик», концертмейстер Антонюк Діана Юріївна. Концертмейстер Андрюса Ірина Володимирівна. Таїсія, перший клас, українська народна пісня «Співаночка». Учасник нашого концерту – учень підготовчого класу Марченко Семен. У його виконанні прозвучать такі твори – білоруська народна пісня «Савка і Гришка» та Віктор Калініков «Тінь-тінь». Thank you.
Сказка прозвучить для вас у виконанні учня 2 класу Кузьменко Дем'яна. Російська народна пісня «Картошка» виконує учень 1 класу Горбовський Сенезій. Учениці 2 класу Свідко Олександри. Thank you.
четвертого класу Кириченко Артема прозвучить українська народна пісня. Ось заграйте дударики. Джонс. Чечітка. Джонс. Мурашки по шкірі. Виконує учениця першого класу Бобровіцька Єлизавета. Жулієва «По дорозі жук» виконує учениця другого класу Музира Альбіна. Учня другого класу Ковальова Миколи.
Маковський, лісоруб, виконує учень першого класу Оленин Пантелеймон. Прокопенко Олександра, учениця 3 класу, виконає російську народну пісню «В опалі берьоза стояла», російську народну пісню «Утушка лугавая», фортеа, вальс. Thank you.
Красивий метелик виконує учениця 6 класу Литвин Віка. Для всіх присутніх Кулакевич Вероніка, учениця 2 класу, виконає композицію Леонарда Беренстайна «Америка». Thank you.
9 класу Волошин Тарас. Виконає твір Юрія Должикова «Почуття». Дует саксофоністів у складі Волошина Тараса та Колукевич Вероніки, які виконують твір Моцарта «Бурлеск». Музика.
Рубінштейн, мелодія. Бакланова, хоровод. Виконує учениця 6 класу Мартиненко Ярослава. Вона заворожує слухачів чарівними звуками. Отже, зустрічайте на сцені ансамбль сопілкарів. Українська народна пісня «Летіла зозуля». Євгеній Адамцевич «Козацький марш». Церетелі Суліков. Леонтович Щедрик. Керівник Прокопенко Василь Андрійович. Концертмейстер Андріуца Ірина Володимирівна. Ударна установка Ляшенко Юрій Олексійович, перкусія Гирин Назарій Олександрович.
Дорогі друзі, а на завершення нашого концерту для всіх присутніх звучить музичне вітання від викладача класу духових інструментів Гиріна Назарія Олександровича.
увагу. До нових зустрічей!